знаєте, як акліматизація у холодних умовах. Мовляв, Дніпро приїхав лише учора, є плюс 15 турецьких градусів сюди, у мороз Сербії. Небезпечно! 1-0. Обіора Одіта відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі вже на 12-й хвилині. Вискочив із поля зору наших захисників цей нігерієць. І, в принципі, не залишив жодних шансів В'ячеславу Кернозенку. Технічно перекинув. Через нього дивимося. Михаров кидає за бокової лінії, переправляє м'яч Томіч у центр. І Обіора. Одіта залишився сам. Дуже прикра ситуація, звичайно, ловічу. Верто кажучи, команда абсолютно рівні. Просто тут перевага, звичайно, у тому, хто краще підійде. Готовий на даний момент. Зараз небезпечно могло бути. Удар! І 1-1! Сергій Назаренко! Забиває такий важливий м'яч. Для нас, шановні друзі. Я вас всіх вітаю з цим. М'яч на виїзді – це те, що треба, і наші фани. Фани Дніпра несамовиті просто і надзвичайно гарячі у футболках. Бачимо, познімали куртки і святкують оце от взяття воріт. Олег Шилаєв проривався крізь сито захисників і ніг захисників, подивіться, ближче до воріт і від Сикраля. Ліквідувала загрозу від Шилаєва серби, а на відскоку і на добиванні опинився ось Зоран Міркович, його помилка, до речі. Опинився Сергій Назаренко і свій шанс 28. Помучили вони цю поляну, цю галявину, уже добряче. Ану! Ні, не дістав м'яч Сергій Корніленко. От правильно грає білоруський форвард, грає під останнім. Зараз небезпечний момент, Кернозенко! Як же так? 1-2. Ну, на рівному місці ми отримали м'яч пропущений. Обіора Одіта. От не розібрались захисники, дали, по-перше, зробити передачу Ілічу, півзахисники нашої команди. Тут Вукчевич технічно перекинув м'яч через В'ячеслава Кернозенка. Обіора залишився абсолютно один. І акробати з нього, звичайно, гірше. Флангу зараз виконуватимуть футболісти Дніпра. Ні, не Міркович, а Михара. Назаренко подає на дальню штангу, удар! Гол! Дніпро зрівнює рахунок! Ну що можна сказати? Ви бачите, хто забив? Ви бачите, хто приймає привітання від партнерів по команді? Андрій Русол, другий офіційний матч. Ліберо Дніпра і збірної України, і другий офіційний забитий м'яч у цьому турнірі. А я от не помітив, хто, здається, Руслан Бідненко виграв там боротьбу надважку. Так, Бідненко, надважка боротьба на дальній штанзі. І, до речі, на що можна закцентувати увагу, от коли виконує штрафні з флангу чи кутові Назаренко –